З села Гремять в Чернігівській області, самої північної точки держави, експедиція квадролом вирушила 16 жовтня. 9 днів у дорозі і 25 жовтня, проїхавши через 7 областей України, екстремали вже купались в морі на мисі Сарич. Вони подолали 1700 кілометрів, планували по максимальній прямій 1300, але дорога була повна несподіванок. Ми їдемо на пролом, ну чому квадролом, тому що на квадроциклах на пролом. И в районе Кривого Рога мы просто натыкаемся на блокпост. Охранник кричит своему начальнику, я не знаю, как они заехали, они откуда-то из середины заехали. Оказывается, мы уже были на территории огромного предприятия, которое называется РОВ-2, и пришлось давать круг, там, я не знаю, километров 150, для того, чтобы объехать это сооружение, напрямую нас не пропустить. Экспедиция складалась из 4 квадроциклов и 3 автомобилей позашляховиків с командой техпідтримки. Участники квадролому розповіли про казусы и труднощі у их пригоді. Было и таке, что один из квадроциклов вылетел с трассы. Але і люди, і техніка, на щастя, залишились цілі. В одному селі вони випадково забули свого відеооператора, а в іншому зірвали урок. Свою голову встановились возле школи і спочатку дивимося, один вийшов, другий, а потім, коли одного прокатили, другого, то есть здесь їх дуже багато появилось, вот, ну, поняли, що уроки були сорвані. Дмитро Іванов, учасник експедиції, говорить жартома, що найважче було знайти інтернет, щоб викласти у мережу звіти про подоланий шлях. Насправді ж хлопцям не можна відмовити у сміливості. Вони перетнули Україну у такий незвичайний спосіб, не маючи досвіду їздити на квадроциклах. 97 кілометрів за годину – максимальна швидкість, яку вони розвивали. А по сумським розмитим дорогам, діляться учасники квадролому, не могли їхати швидше за 13 кілометрів на годину. Здаї проблем не мали. Если где нам необходимо было двигаться по автомагистралям, то мы это делали с согласия ГАИ, и в некоторых случаях это была машина сопровождения. Їхали вдень, вночі спали просто неба дорогою у населених пунктах, іноді катали людей та збирали пожертви. Експедиція мала і благодійну мету. Помочь в зборі средств, внести свою лепту в лечение Богдана Примачука. Это киевлянин, которому 32 года. И для того, чтобы жить, ему необходимо сделать операцию. Першу потрібну суму – 18 тисяч доларів США – зібрали. Це один з результатів квадролому. На інший чекають з дня на день. Це фіксація нового національного рекорду в категорії «Перетин України на квадроциклах з півночі на південь по максимально прямій лінії». У той же час екстремали вже планують свою наступну подорож – пройти Чумацьким шляхом на конях у візку. Марія Алексевич, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.